Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Друзі, всім привіт! Мене звати Євгеній Панасюк і, окрім риболовного спорту, я також захоплююсь екстремальним видом спорту на велосипеді. І в зв'язку з тим, що я подорожую багато або по рибалці, або на тематику велоспорту, склалося так, що якщо я подорожую кудись по рибалці, зачасту я беру з собою велосипед. І навпаки, коли я відлітаю кудись з велосипедом, я обов'язково беру з собою спінінг. А в певний період мого життя я виступав в Туреччині в екстрім-команді і дуже часто там бував. За цей період у мене накопичилося дуже багато різного і, на мій погляд, цікавого матеріалу, яким я б дуже хотів би з вами поділитися. Різні види лову нових трофеїв, трохи екстриму і небезпечних моментів. Все це підігнати під формат і сюжет передачі, і вийшло те, що ви зараз побачите. Комусь ці матеріали будуть частково знайомі, а комусь зовсім новими. Але в будь-якому випадку я впевнений, ця передача вам обов'язково сподобається. Приємного перегляду! Риболовні пригоди. Перша історія почалася взимку. Коли в Україні було повно снігу, мені надійшло запрошення виступити в екстрім-шоу на чемпіонаті світу з баскетболу в місті Стамбул. Але перед цим у мене був варіант полетіти спочатку в Анталію, щоб трохи потренуватися в теплому кліматі, ну і звичайно ж трохи порибалити. Нарешті я дібрався до Анталії. Влаштовуюся в своєму номері, збираю свій велосипед, збираю своє спорядження там, спробую і покатати, і порибалити, і зняти пару гарних кадрів для відео. Where is my food? Где моя жрачка? Where is my food? И чайничек. У нас есть такой дворик. Когда-то здесь была вода.
Эмрашка, спасибо. Спасибо. Эмре, спасибо. Ну і звичайно, закон підлості ніхто не відміняв. І погода диктувала свої правила. Після сніданку я відправився на набережну зробити пару кидків і заодно перевірити своє спорядження. Я приїхав саме те місце, де рівно рік назад я і спіймав свою першу баракуду. Під час лову баракуди я б хотів би відзначити важливі висновки, які я для себе зробив, і поділитися ними з вами. Воблери типу суспендер стають плаваючими в солоній воді. Тому якщо ви хочете зробити проводку в нижніх або в середніх шарах води, використовуйте тільки тонучі моделі воблерів. Краще всього себе зарекомендували воблери класа Minnow та тонучі волкери. Проводка має бути хаотична, динамічна та швидка. Навіть невелика баракуда значно активніше реагує саме на великі Minnow від 110 мм та більше. Момент покльовки відбувається найчастіше, коли підводиш приманку до берегу або глибокого обриву. Дуже схоже на типові місця покльовки щуки. Перекати та затишні місця, де хижак може замаскуватися перед тим, як атакувати свою здобич. Момент активного кльову в літній період відбувається в дуже вузький проміжуток часу. Рано вранці, коли сонце виходить з-за горизонту і поки не вийде повністю. Або ж на заході, в момент того, як сонце торкається горизонту і до повного заходу за горизонт. Цей момент яскраво виражений тим, як баракуда починає ганяти великі зграї дрібної риби і підіймати цілі котли, подібно до нашого окуня. Ну а більш детально про ловлю баракуди я розкажу уже в іншій передачі.
Мы едем тренироваться. Ну а тепер перед важливою подією мені потрібно було дуже добре потренуватися. Екіпіровка. Всі види рибної ловлі в теплих країнах індивідуально різні, але екіпірування зазвичай має базовий стандарт, якого у мене на даний період зйомки частково не вистачало. І так, рибальські окуляри в поєднанні з головним убором створюють максимальний ефект поляризації, що дуже важливо при ловлі риби. Баф або пов'язка на обличчя дуже допомагає від обвітрювання під час лову з човна або від опіків сонячними променями і їх відображенням від води. Термокофта. Обов'язково з довгим рукавом і бажано світлого кольору. Годинник. Обов'язково протиударний та водонепроникний. Штани або шорти за бажанням. Штурмова куртка для захисту від вітру та дрібного дощу. Легке спортивне або пляжне взуття. Закінчивши підготовку нашого шоу, ми відправилися до міста Стамбул. А тепер зверніть увагу, наскільки різним може бути клімат в той же самий час в тій же самій країні. Стамбул, також відомий як Константинопіль. Найбільше місто Турції, промисловий, торговий і культурний центр, основний порт країни. Розташований на берегах протоки Босфор, розділяючи його на європейську та азіатську частини. За чисельністю населення – перше місто в Європі. Спустя 10 или 12 даже часов езды на машине
Мы наконец-то приехали в город Стамбул. Здесь будет проходить All Star по баскетболу, собственно, куда меня и пригласили выступить с Extreme Show. Evet, daha fazla renkli topta isabet bulan John Diebler. İlginç aslında daha fazla. Şimdi özel bir gösteri var. Hadi bakalım bu sefer nasıl bir şov? Evet, şu an gelen bilgiyle birlikte final değişti. John Diebler de orada çünkü konuştu, o da öyle oldu. Finalde olmuş olacak. Çok daha adil. Ama Öyle daha iyi oldu, evet. Ama tabii baştan kurallar Daha net olsaydı, evet. Dino Show güçlü bir alkışla uğurluyoruz ve kaldığımız yerden devam mücadele edecek. Evet. Şimdi Melih'in de finalde mücadele edeceği. Повернувшися до Анталії з її теплим кліматом, я зайнявся стрітфішингом по неймовірно красивим набережним цього чарівного міста. Спорядження. Ультралайтовий спінінг я позичив у товариша такий, щоб можна було комфортно ловити рибу, і в разі чого не так шкода була поламати в багажному відділенні літака. Палка під рокфішинг потрібна швидка і дзвінка, щоб не реагувала на сильні пориви вітру, а тільки на покльовки риби. Бажано максимальної довжини для закидання на далеку відстань, і щоб було зручно обводити перешкоди у вигляді гострих каменів при виважуванні риби. Котушку я використовував в розмірі 2500 і 6-лібровий шнур. І обов'язково ставте флюорокарбоновий повідок довжиною від 1 до 2 метрів.
Другий спінінг я взяв мій улюблений твічинговий набір. Це швидка басова палка з тестом до 1 унції, тобто 28 грамів, і з ростом 198 см. Шнур 20-лібровий і більш силова котушка мультиплікаторного типу. Таким набором було зручно ловити і баракуду на великий міноу, саргана на бомбарду, так і вертикальні ловлі з човна на великих глибинах. Повідок або флюрокарбон, або металева скрутка. Мабуть, цю історію я почну з дуже неприємного для мене моменту, а саме травми, яку я отримав під час одного з шоу. Внаслідку чого 2 переломи, декілька десятків швів, і після операції я став частково схожим на росомаху. Після чого у мене з'явилося дуже багато вільного часу, завдяки чому я і розвідав нову річку, в якій і виявив блакитного краба. Те, яким методом ми їх ловили, я зараз вам покажу. Так. Не тільки в нашій країні деякі люди не цінують природу. Дуже засмутив стан набережної біля цієї річки. Але повернемося до теми. І так, ловля блакитного краба. Для того, щоб піймати краба, не потрібно багато розуму, сили чи крутого спорядження. Для цього вам достатньо мати шнур або волосінь. Бажано підсак і в якості наживки шматок курки або риби. Скажу вам, що при відсутності наживки я ловив їх і на кусок вати. Суть лову дуже проста. Вам достатньо прив'язати наживку до кінця нитки та закинути на відстань 2-3 метрів від берегу. Краб бере наживку в клешні і просто відтягує на глибину. В цей момент вам потрібно плавно та ніжно просто підняти шнур разом з крабом з дна в товщу води і рівномірно підтягувати до себе. Приманку він все рівно не відпустить. Плавно підтягуйте його до берегу, до місця, де вже заздалегідь буде занурений підсак, і як тільки ваш краб опиниться над ним, різко підняти і зловити його. Таким методом нам вдавалося за пару годин піймати до 8 кілограмів крабів і, приготувавши їх на багатті з пальмового листя, порадувати свою команду смачним делікатесом.
Час пролетів дуже швидко і водночас дуже весело. Я максимально приділяв час своїм тренуванням, щоб якнайшвидше відновити свою форму. Незабаром я відновив свою форму і повернувся в стрій виступати з командою. Все було як завжди. Зранку пляж, вдень тренування, ввечері шоу. А у вільні дні я знову вирушав на риболовлю. Waking up, cracks in the mirror, nothing is clear. Winding road, it's a little hazy, waterfall tears, and up to every down. Life will turn around. Frozen sun, burning with a shiver, blue, blue heat, and up to every dawn. Life will turn around. When the rising sun awoke, morning birds won't sing their call. We
підіб'ємо підсумок. І як завжди підіб'ємо підсумок цієї передачі. Перше питання. Самі уловисті приманки. Для ловлі баракуди я би відзначив воблери типу Міноу. Бажано розміром 110 мм і більше. Кольори натуральні. На рахунок рокфішингу однозначно лідирували приманки, які імітували креветок та ракоподібних істот. Теж натурального кольору. Друге питання. Скільки часу займає така подорож? Це вже індивідуально кожному по бажанню. Єдине, що можу сказати, що для України на даний момент 2 місяці безвізовий режим. І третє питання – це бюджет. Вартість перельоту до Турції коливається від 200 до 250 доларів в один бік. Проживання в готелі буде мінімум 30 доларів за добу. Тому мінімальний бюджет такої подорожі становить близько 700 доларів. Всім велике дякую за перегляд і дивіться продовження цієї подорожі в наступній передачі. Thank you.